Якщо кашляєте, то тільки на хорошу погоду. І до нас доєднується Хелен. Хелен, доброго вечора. Вітаю. Чуєте Ну, мене добре? Чуємо вам і карти в руки, будь ласка. Доєднуйтесь не тільки в картинці, а й у вітаннячку. Прошу вас. Дякую щиро. Я сподіваюся, у нас там все так само працює, тому що вічно у нас ніякі затики. Україна. Дякую щиро вашому меру Дніпро, який не тільки розмістив БЧБ в Калімерії, але і годно відказав чекістам, чому він лічить, що Україна незалежна країна, яка обов'язково робить те, що вона хоче. Ён ганарыцца сваёй моладдзю і у сваім лісце ён зазначыў, што пакольку Украіна абсалютна вольная краіна, ніхто нікім не кіруе, і на мясцовым узроўні, калі хтосьці палічыў неабходна зрабіць добрую справу, ён мае на гэта права і ніхто яго за гэта судзіць не будзе. Так што дзякуй шчыра Дніпро за тое, што вы з намі салідарны. Друже Василю, що ви скажете? Як вам вчинок мера міста? Хотілося б привітатися з нашими глядачами. Нема Сайгона, відчувається, немає того досвіду, немає того правильного підходу до трансляції, але куди ми дінемося, що ж зробиш? У нас аксакали, не так багато аксакалів. Друзі, вітаю всіх на наших трансляціях, радий всіх бачити. Четвер, 156-ті українсько-білоруські посиденьки, почалися з такого позитиву. Звісно, це наша децентралізація, наші регіони мають силу, наші регіони мають слово, наші регіони не залежать від центру, і взагалі в нас є демократія, і як справжній демократ, Філатов, ну, скажімо так, трольнув в гарному сенсі цього слова Лукашенківську Білорусь і зробив дуже правильний вчинок. І я би зараз закликав наших сільських голів міст, просто у вас завжди є лишній шлафток, чи як називається це? Флагшток. Флагшток, да. І зробіть, будь ласка, у вас є, наприклад, буває там прапор України і прапор Європейського Союзу, або прапор України, або прапор червоно-чорний. Візьміть в знак солідарності, підніміть біло-червоний білий стяг і підтримайте наших сябрів в їхній національно-визвольній боротьбі. Хотів би пані Хелі сказати так, якби будто би Алла Верди. Пробачте, я не привіталася. Я обожнюю нашу аудиторію. Пробачте мені, будь ласка, я так була в захваті. А ти кажи, як Сайгон. Ви мене всі відаєте, я Сайгон. Ви мене всі відаєте, я Хелен-Мінська, пробачте. І так, хотів би сказати, що дякую Білорусі, але то вже, ну, теж в якійсь степені тролінг. Дякую, що наші північно-західні кордони зараз в надійних руках. Біля 30 тисяч російських військових разом з білоруськими військовими. Це нечувана операція, нечувані військові навчання з моменту розвалу Радянського Союзу відбуваються сьогодні, розпочалися в Білорусі. Які навчання, що вони відпрацьовують, я би хотів коротко пройтися, бо маю таку невеличку закладочку. І для того, щоб наші глядачі, можливо, ви, якщо не знаєте, знали, що відбувається, а Хелен вже, як то кажуть, з інсайдерської інформації скаже, для чого це на самій справі. Друзі, в той час, коли 100 тисяч головорізів, 100 тисяч вояків стоять на кордонах нашої держави, дійсно почалися навчання, вони називаються в нас, знаєте як, Хелен? Як ваші навчання називаються? Я не пам'ятаю. Нечто солідарне. Союзна рішимость, але, ну... 2022. Ну, нечто таке. Так, навчання проводяться з метою відпрацювання завдань, з припинення і відбиття зовнішньої агресії. В ході проведення оборонної операції, а також протидії тероризму і захисту інтересів союзної держави. Тобто мова вже не йде про Білорусь, мова вже не йде про Росію, мова йде і виключно про союзну державу. Це повідомляє Міністерство оборони Росії.
Олександр Лукашенко є, ми знаємо, відданим союзником російського президента Володимира Путіна. Свого часу Путін став на сторону Лукашенка, коли 9 жовтня він сфальсифікував вибори і вкотре захопив владу. В Кремлі сприймають спільні навчання дуже серйозно, адже, як кажуть, там Росія та Білорусь стикнулися з безпрецедентними загрозами. Тобто щось комусь загрожує. Ну, далі великий блок про дипломатію. Ми ще про це поговоримо, хто як цього тижня з ким розмовляв. Знову цей тиждень приніс багато мемів, як хто з ким розмовляв, теж на цю тему поговоримо. Ну що, друзі, десятиденні, тобто я так розумію, що все найгірше або не дуже найгірше має вирішитися рівно за 10 днів. Інакше що? Інакше ці навчання немає сенсу продовжувати і треба кудись комусь роз'їжджатися додому. Тому будемо слідкувати за подіями. Якраз у нас іде ці дні Олімпійські ігри в Пекіні. І, як казав один експерт, голова Китайської Народної Республіки сказав, що Володя, тільки не під час моєї Олімпіади. Ну, так. Тому будемо бачити. І що радує в цьому плані, це то, що європейські наші союзники, не тільки європейські, бачать, хто в нас є керівником держави, бачать, хто в нас є головнокомандувач. І так майже добровільно, принудительно сують нам все, що стріляє, все, що їздить, все, що вибухає. За що їм величезна подяка, і все більше і більше країн долучаються, і політики першого, другого гатунку відвідують Київ цього разу. Дипломатія працює, і, скажімо так, наряду всього негативу, який є, це дає певну надію. Пане Василю, ви як скажете? Ну, насправді це просто здорово. Дуже погано, що прокинулась Європа та в цілому все світове співтовариство так пізно. Що я маю на увазі, якби в свій час, в 16-му, чи в 15-му, чи в 14-му, ну нехай в 15-му, коли почалась ота Дебальцевська операція, де ми мали можливість вистояти при такій підтримці. Звичайно, у нас тоді ми тільки формували Збройні Сили України, всі дуже добре пригадують, адже це пройшло якихось півроку потім, як розпочалися гарячі події на передовій, тому ми були тоді не то що обезсилені, ми взагалі не мали ні ніг, ні крил, ні точки опору, і тоді би вона була нам дуже доречна. І якби по ходу вона така сама була в розвитку, як зараз, наприклад, миттєво всі борти, адже відкрите небо в Україні, постійно сідають літаки з Об'єднаного Королівства, Сполучених Штатів Америки та з інших країн. Це говорить про те, щоб ми мали тоді ресурс і добряче би надавали кому треба. І можливо в той момент, десь за півроку, ми би могли багато чого зробити. Чому я так кажу? Тому що нагло так себе Росія, ну вона нагло вела насправді, але не розвела таку безпрецедентну гру на світовому майданчику в політичному плані. Ви ж подивіться, тепер вони якісь закиди роблять дуже. Тобто тоді їх там не було, і по великому рахунку їх можна було гарно би мочканути тоді. Але на превеликий жаль. Більше скажу, навіть оті умовні каски, кажуть, так і не прибули ще з Німеччини. Ось, але Нідерланди, та є дуже багато таких невеличких країн, яких можна, навіть чехи мовчали, Земан мовчав, я не знаю, що там Земан зараз буде, Земана там взяли за одне місце, і можливо там і навіть буде імпічмент, але Чехія робить нам допомогу. Тобто це говорить про те, що Європа відчула, що Україна насправді дійсно є тим оплотом їхньої стабільності. Чому? Тому що це передній край. І слава Богу, як воно їм прийшло, чи через дипломатію, чи Всевишній їм на вушко нашептав, чи можливо отой Зеленський страх насправді. Адже не складно уявити, і я неодноразово раніше в наших стрімах казав,
Це тоді, коли вже не було такої, ще не було такої підтримки, як зараз. Я казав, що не дай Бог, Україна не зможе втримати цю навалу. Що буде з Європою? Вони ж не обкатані ні в чому абсолютно. Вони дуже добре живуть, і це хорошо. Я радий за них. Але люди, які мають абсолютний спокій, вони трошечки, знаєте, десь, можливо, атрофовані. В якому плані? Їх воно не болить, їх воно не чіпає, перепрошую, їх воно не бембає, і вони абсолютно заспокоєні. Видно, момент отої істини наступив, коли прокинули всі країни. І це хорошо. Погано те, що насправді безпрецедентна кількість сил, які зібралися на кордоні, і це є тим рушієм, чому надана допомога. Бо як тільки в Білорусь, скільки закинуто військ. А пригадайте, друже Василю, та й Хелен вже трішки пізніше до нас доєдналася, ми постійно говорили, що не дай Бог Білорусь ляже, у нас буде ще 1081, здається, кілометр на півночі кордону. І на превеликий жаль, наші найгірші бачення, вони здійснилися. Тому я маємо... сподіваюся, ще ні, тому що ті новини, які ми отримуємо, вони криху натхняють зараз. Ну, Хелен, така кількість військ, до речі, у мене на стрімі в понеділок хлопчина один сказав, він ніколи в житті не бачив такого руху великого техніки, який насправді є ось зараз безпрецедентний. Тобто накопичені сили дуже великі, вони розташовані вздовж нашого кордону, а не в місцях дислокації, де вони повинні були бути. І ті заяви Лукашенка, які він робить, а те, що він собі дозволяє, як він тоді при Порошенку казав, що не хвилюйтеся, Білорусь з вами, Білорусь вас підтримує і так далі. Зараз же він абсолютно говорить протилежне. Чому? Тому що, видно, та система, яка перше обняла його, а потім стисла горіхи, гарно працює, і він попав саме, ну куди? Між молотою чи наковальною, чи ще гірше. І він поступово щонедільно або щомісячно здавав інтереси Білорусі. Просто якщо проаналізувати все на протязі років, чи принаймні останнього, чи з 9 жовтня, як пан Василь сказав, коли він чергове зробив все, щоб сфальсифікувати вибори, йому треба була та умовна допомога. Допомога російського штика. Ось і все. Тому він і так раніше був підневільний. Але він раніше був підневільний в плані тому, що він черпав економічний ресурс з Росії, гроші і все решта, що з цим було пов'язано. А зараз, коли засіла техніка їхня і сили, ну так, було б дуже здорово, якби насправді і та заява того генерала, це так, я частково зараз торкнусь у Росії, ми знаємо, про що ми говоримо, ми про це, мабуть, ширше будемо говорити. Можливо, різні башні Кремля, і, можливо, це момент для відступу все-таки, ну, знаєте, як там, общественність, лідери мнений і так далі. І взагалі-то ми нічого такого плохого не хотіли. Ну, це, друзі, на потім. Тому, можливо, це як момент для відступу. Хочу вірити в це, бо в нас достатньо вже зараз є ресурсу, щоб на першій хвилі зупинити агресора. Але, друзі, це повномасштабна війна. Це тисячні жертви щоденно. Це море крові. Причому в оббоки. Можливо, хтось на цьому би і руки погрів. Я не про ресурс, я не про збройні сили, я не про боєприпаси. Війна – це великі гроші, це все зрозуміло. Комусь і неодноразово, коли з москальського боку кажуть, ось нас стравлюють, так вас же ніхто не запрошує на нашу територію. Одним словом, друзі, не зупинюсь я і далі, але мушу це зробити. На цьому моя оповідь про моє бачення приблизно виглядає так. Рашка агресор, Україна обороняється. Дякую. Складана сачыць за ўсім гэтым і, адпаведна, складана не спадзявацца. Я шчыра кажу, мы самі, як на вось гэтай порохавой бочкі, тому што мы цудоўна разумеем, упершыню Беларусь будзе ўвязана канфлікт з Украінай. Гісторыя Беларусі сучасная, яна такога не ведае. То бок, вось уся гэтая гісторыя, насамрэч, яна зараз
дэманструе гатоўнасць маскалей выкарыстоўваць беларусаў як гарматнае мяса. Не так даўно вы чулі заяву пра тое, што 200 душ выпісалі на Маскові ў Сірыю. Зараз, адпаведна, беларускіх вайсковых спрабуюць вцягнуць у гэту украінскую гісторыю. І тут зараз далучаюцца замежжа. Сёння была тэлефонная размова паміж прадстаўнікамі вайсковых з боку Беларусі і ЗША. ЗША ініцыявала ўсё гэта. У той жа час мы з свайго боку бесім, і я проста гэта адчуваю, таму што той узровень правакатараў, рознага характару пачвару чэкістаў, якія актывіваліся, гэта і напады на каналы, гэта у нас значна павялічыліся пагрозы ў прываты. У нас зараз, сёння, вы ведаеце, СБУ затрымала правакатара з Беларусі. То бок зараз беларускую дыяспору, у тым ліку па ўсім свеце насамрэч, не выключна Украіна, спрабуюць падбіць, каб мы ніяк не маглі ўплываць на палітычную сітуацыю ў Беларусі. Хаця, мне падаецца, што на сённяшні дзень гэта немагчыма зрабіць. Партызаны надаюць інфармацыю з зямлі, якую мы надаем у агульныя суполкі. Вось літаральна для прыкладу, сёння размясцілі інфармацыю пра тое, што дакладна вядома пра удзел расійскіх войскаў на тэрыторыі, якая не заяўлена на вучэнні. Яны гэта называюць тэрыторыя нейкая зашыфраваная, але тым не менш. Гомельскі, Рэчыцкі, Наралянскі, Ельскі, Лельчыцкі раёны, яны на кантролі ў нашых беларусаў. Фотаграфуецца тэхніка, фотаграфуюцца нумары, ўсё рэшта. Гэта ўсё стае вядомым у замежжы. Сённяшні дзень у замежжы быў пад сцягам ігнору, то бок нарэшце замежжа беларускае вызначылася, што рабіць 27 лютага. Людзі заклікаюць ігнараваць. То бок, калі ў нас не існуе чалавека, якой можа ўлаштаваць падобнага характару падзеі, адпаведна мы мусім не рэагаваць на, мы гэта называем цырк дыктатуры. Мы не хочам быць у ім клоуном. Адпаведна, на такім узроўні плюс міжнародныя стасункі. Мы бачым заявы з боку Украіны. Я працую ва Ўкраіне, я сачу па украінскай гісторыі. Францыя, Нямецчына, Канада, Амерыка, рэшта краінаў. Мы ад сябе робім усё магчымае, але я яшчэ раз скажу, менавіта ўзровень агрэсіі, якой зараз праяўляецца ў Беларусі, той страх, якой у беларусах прысутнічае, людзі спакойна ідуць, кіламетровыя чэргі стаяць у паліклініку, і ніхто не можа зразумець, хто ў гэтым вінаваты. Вось мы сутыкаемся з гэтай сучаснай беларускай гісторыяй, калі людзі спрымаюць вынік як тое, што, мабыць, павінна адбывацца. Гэта страшна. Але мы, не гледзячы на пагрозы, якія прыходзяць. Вы ведаеце, што сённяшняга гэтага гастралёра, якога затрымалі, ён павінен быў чыніць тэрарыстычныя акты каля арганізацыяў беларусаў, якія працуюць ва Ўкраіне. Дзякуй, што своечасова адрэагавалі. І мы ў такіх умовах мусім працаваць. Таму, мне падаецца, выключна згуртаваўшыся, і я дзякую эстонцам, якія 30 комплексаў джавелінаў, я дзякую брітам, якія штодня садзяць самалёты зброі ва Ўкраіне, я дзякую літоўцам, якія зараз зброю накіроўваюць ва Ўкраіну. Прыйшоў час раздупліцца нарэшце і зразумець, што маўпа з ядзернай зброяй зусім побач, і калі вы не будзеце на яе умовах плясаць пад дудку, яна будзе вас шантажаваць. Яна не будзе хапаць за горла, яна ножом па горлу водзіць і з задавальнення атрымае, як сачыцца кроў. Дык не давайце не будзем даводзіць, калі яна гэтае горла перарэжа. Гэта паўночны поток, гэта санкцыі, гэта адключэнне ад SWIFT, гэта, мабыць, канфіскацыя майна алігархаў, якія на крыві зарабілі гэтыя грошы, на афшорах адмылі. Прыйшоў час дзейнічаць, а не чакаць, калі нейкае хуйло будзе выходзіць з ультиматумом Європі. Дякую. Друзі, наряду спецоперації по затриманню білоруських провокаторів СБУ прозвітувала, що затримано також 3 українських громадянина України, які були завербовані спецслужбами Росії, які мали
перетині кордону Росії і України зробити провокацію проти населення Росії. Таким чином вони мали їх ліквідувати, кожному з них заплатили по $4000. І зараз наші спеціальні служби зробили таку Прес-конференцію? да, і висловили, що всі ці дії планувалися для того, щоб збільшити ескалацію, збільшити напругу і збільшити той психоз, який зараз є в політичному полі, дипломатичному полі. І ви знаєте, зараз мені дуже дивно слухати заяви оцих речників, цієї Марії. Мені прикольно це все чути, коли ми вже протягом декількох місяців намагаємося докричатись, намагаємося сформувати територіальну оборону, сформувати якісь отряди оборони, отримуємо з різних країн зброю, яка захищає. Реакція на те, що відбувається на наших кордонах. Виходить Марія Захарова і каже, для того, щоб ми перестали там вас тероризувати, верніть все назад. Так. Тобто, да, вона зараз каже, що вже перші причини забуті, те, що вони вже декілька місяців тероризують, вони зараз кажуть, ну добре, хочете, щоб ми там знизили напругу, поверніть всі ці пушечки, всі назад, бо ми ж можемо таки напасти, розумієте? І оця назва англосаксони з уст першого дипломата, ну це взагалі це якесь, ну не то що зневага, це якийсь плювок взагалі в якусь міжнародну політику і всього іншого. Ну отак ми, друзі, і в таких умовах живемо і маємо, як то кажуть, бути на поготові. І мені ще сьогодні сподобався вислів комбата Лапіна. Може хтось встиг прочитати, може ні. Він звернувся до Лукашенка і сказав, що, ну, мені здається, різко сказав, але правильно. Хеля не знає, чи ти чула. Він сказав таке, що якщо зі сторони Білорусі піде війська в сторону України, то війна буде не тільки на території України, війна буде на території Білорусі, і він там сказав, що посилюйте охорону ТЕЦ і АЕС, по-моєму. Є таке? Так, є. Тобто це, умовно кажучи, як тому відповідь на мові того гопніка. На мові агресора. Так, це звучить, можливо, десь не дипломатично, але це комбат. А це людина, яка була напередку, яка бачила смерті, яка дивилася в вічі руському міру. І в той момент він правильно сказав, що наслідки будуть руйнівними для всіх. Ну, так як Хуйло сказав, що типу, ну, звісно, де ми, де НАТО, ну, у нас ядерні боєголовки є, і в ядерній війні победителя не буде. Так тобто, це ціль така, якщо так говорити. Ну, да, тоді де ці громадянини Росії, той 0,0, яким дали ключовий меседж, що ми попадемо до раю, ми йдемо до раю, бо ми тут, да. А ви підете всі в ад, бо що там всім місця не хватить, розумієте? Ну, наскільки я можу тільки собі уявити, якщо нормальна людина живе на території цієї федерації, вижити там складно в психологічному плані. Я вже не кажу про все інше. Ось. І так як вони стільки років нагнітають, і вони не тільки останніх 8 років, оце, що йде відкрита фаза, ні. Це йде дуже-дуже давно. І ці всі інформаційні вкиди, друзі, тільки незалежність ми отримали, вони почали потихеньку піддушувати. І прикро, але знову ж таки вертаюся до першого президента України, коли у нас було нереформованих цих Збройних сил, ну дуже багато. Треба було чітко розкласти акценти. Але, друзі, той компромат, про який ми неодноразово говорили, який був на вище керівництво та не тільки в Росії, адже ще тільки путч, коли відбувся, дуже багато компромату було вивезено з терен України саме на високопосадовців. Ось був один з основних ключів. Ну, пройшли роки, це все відкрилося, стало зрозуміло. Ну, чому вони, перепрошую, такі сикуни, всі ці колишні працівники, які, ну я і говорив раніше на наших стрімах, я віднині служу народу України. На мене є компромат. Так,
він був на всіх. На кого більше, на кого менше. Але сьогодні ми об'єднані і чинимо агресору опір. Це так міг сказати і Кучма, той самий, і так далі. Ну, зрозуміло, що там дуже-дуже багато. А уявіть собі, тільки компромату на нинішнього, коли той не вилазив з Росії. Я не кажу тільки з Москви, з багатьох інших міст. Вони ж давали гастролі. І що там тільки могло бути? Починаючи від вечірок і завершуючи оркестрами, які там можна оформити під любим соусом. Тому, друзі, сумно ми попали від комуністичних, тих колишніх, ідеологічно налаштованих не завжди за Україну, адже це вибороли українці незалежність, це наші дисиденти, це ті цвіт нації, який відсидів в їхніх тюрмах, ось, адже іноді приписують, ось це все звалилося, та нічого не звалилося. Упівці, коли воювали, вони воювали за незалежність України. Дисиденти, які виступали проти системи, вони так само виступали за незалежність України. Це просто було логічне завершення, адже совок валився. І ми не по своїх квартирах, а ми на власній землі, Богом даній, оформили акт незалежності. Інша річ, що ми не зробили все це так, якби воно повинно було бути оформлено. І знову ж таки повернутися до моменту віддання зброї, можна було тактичну ядерну зброю залишити. Але знову ж таки той самий компромат на Кучму. Кравчук підготовив, Кучма підписав, ось і все. Але... Пане Василю, 93-й рік, гіперінфляція, кравчучки, купони. Звісно, це був саме такий момент, коли... Підходящий. Да, підходящий. Коли для них. Коли ні шибок, ні дверей в хаті, а тут ще про якісь високі матерії, тут під ногами все рушиться. Я пам'ятаю, ви Я пам'ятаєте... все це пам'ятаю, але вони люди, які не обтяжені були цими кравчучками. Я більше вам скажу, оця гіперінфляція, яка відбулася в 93-му році, це спеціально було зроблено. Ресурс був, щоб вона не була. Просто опускаючи усі тяжкі нашу економіку тогочасну, що вони робили? Вони її обіцінювали і за безцінь скуповували. Ви розумієте? Коли вони сертифікат навіть найдешевше купляли за $5 Сполучених Штатів Америки, розумієте? Це все вони понижали, щоб збити кишеню. Я би міг закрити очі, сказати і пробачити їм це все, якби після цього вони економіку налаштували. Ну, збили капітал нечесним шляхом. Але вибудували Україну таку, як треба. Ну, вони ж цього не зробили. Вони й далі паразитували. Ми дуже добре знаємо, як Ахметов поступав у 2014 році. Він мав дуже багато своїх озброєних підрозділів там, приватних, але вони переоцінили свої. Я Але розвивав свої сили. Вони тоді почали торгуватися з центром, так, а в той час Росія цим скористалася, і вони вже не мали ніякого так, впливу на ту ситуацію. так, наступив момент X, коли все обламалося. Ну, друзі, ну добре, пройшли роки, ну ми висновки то повинні робити. Ось у мене питання, чому ми зараз бачимо дежавю 39-го року, але вже є ядерна зброя. У той час ще ситуація, ну, борзели, але не настільки. А що зараз назираємо? Ведали, що годують монстра. Це не вчора відбулося, і не год, і не 10 год тому. Чому далі розогнатися в цій страшній машині? Тому що багато хто занурював Хелен голову в пісок, і вони вважали, що їх це не торкнеться. І воно так би і було далі, якби Путін не обнаглів. Ви ж останні його заяви про те, що НАТО має вимітатися з Болгарії, з Румунії. Це був один з останніх дзвінків. А що буде далі? Про країни Балтії тут і говорити нічого, бо вони під самим боком. Адже Румунія, вона тільки через море дотична, так само і Болгарія. І тут вони, видно, збагнули, що пора перестати втикати задню, а пора щось робити. Ну і завдячуючи рішучому кроку Джонсона, я думаю, що прем'єр-міністр Британії зробив оцей переломний крок свій. Ви ж подивіться, що прем'єр
канцлер, верніше, Німеччини, і далі би грали в таку саму гру. Але тільки як він на днях відвідав Сполучені Штати Америки, я настільки добре знаю, що там гарненько його товариш Байден потримав за одно місце, ну, вселив надію і віру в те, що тільки таким фронтом. Будемо бачити, як буде Німеччина в цій ситуації діяти. Швидше можна сказати так, що вони грають начебто умовного доброго поліцейського, але ми дуже добре знаємо, оці два північних потоки, ті всі фінансові стосунки з Німеччиною, вони, ну і та умовна шредеризація, про яку всі говорять, та я неодноразово казав, це не тінь наводить, а це чітко вказує на те, що політичні кола Німеччини тісно співпрацюють з Рашкою. Та нема питань, якби Рашка вела себе достойно. Тут же питання не в тому, а як вони себе ведуть. І в цій ситуації Німеччина, Угорщина та ще декілька країн, той же саме заяви президента Хорватії, говорять про те, що начебто, ну так, сьогодні ви друзі, а завтра ви будете нагороджені новічком, ну наприклад, або ще там чим-небудь. Ну, звичайно, що у кожної людини є страх, але коли ти стаєш президентом, чи канцлером, чи прем'єром, ти повинен чітко розуміти, що ти йдеш в міжнародну політику, а там треба робити заяви. І ці заяви мають бути гідні президента, прем'єра, чи міністра закордонних справ, чи просто одного з лідерів політичної сили, парламентської, наприклад. Ну, надіюсь, момент істини наступив, але, друзі, при цих всіх моментах, якщо наші Збройні сили не будуть демонструвати силу нашу з одного боку, з другого боку громадськість не буде показувати, що ми не боїмося їх і підтримуємо свої Збройні сили, ну і, звичайно, консолідація навколо. Але навколо кого? Сьогоднішнього президента, який постійно в кущі тікає. Коли ще 2-3 неділі треба було робити правильні заяви, а він каже, я не бачу ескалації. Їм вже зброю масово привозять в країну. Я розумію, що, можливо, і не все повинен знати сам Зеленський. Чому? Тому що є ж кому працювати. Є справжній міністр оборони, є інші силові структури, які повинні цим займатися. Ось. Не скажу, що президент повинен стрічки перерізати, але те, що ми неодноразово нагадували, що це зовнішня політика та оборона, а це саме той пріоритет, чим він повинен займатися. Я завершив думку, друзі. Так, пане Василю, ви знаєте, і зараз себе ловлю на мислі, на думці, що саме Брексит дав можливість Британії виступити як окремим суб'єктом, як сильним гравцем, бо якби Британія була в Євросоюзі, вона б ув'язла в цих погодженнях, єдина позиція, а зараз Британія виступає гарно, дерзко по великому рахунку, таким сама харизма, сама позиція самого Джонсона, він не менш дипломатичними способами може донести такий меседж, що ніяка дипломатія цього не зробить. Ну і звісно, ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, ми пам'ятаємо, хто був один з підписантів. Да, один з підписантів, хто є гарантами і як себе, отак мала би себе вести Британія гатунку кінця 13-го, початку 14-го року, активно підтримати Україну. Але, на жаль, цього не сталося, тому маємо те, що маємо. І зараз я вам скажу так, що найгірший сценарій для України після можливого втручання на нашу територію вже повноцінного – це виконання Мінська. Зараз може бути така ловушка для Зеленського в тому, що ми всі добре розуміємо, що Мінськ – це практично капітуляція України. Так. Підписана вона під тиском, підписана вона під час страшних боїв, де гинули десятками наших хлопців. І зараз Зеленського, мені здається, будуть спонукати виконувати цей самий Мінськ, де в Росії там декілька пунктів там відведення військ і там небагато. А ми повинні дуже багато чого зробити в тому плані, щоб ці окремі регіони Донецької і Луганської області почали повертатися. Ну, хочу сказати, друже Василю, так, я з вами згоден. Але чому? Підписавши Мінськ, Росія отримала санкції.
Ви розумієте, яка штука? Мінські домовленості, в моєму розумінні, це меч загострений з обох боків. Він чимось шкодить нам, але шкодить і їм. І не впихуємо Петро за роки Мінська, не впихнув в Україну. А я розумію, про що ви кажете. Ви кажете про те, ви боїтеся, щоб Зеленського не примусили в оці два огризка, які зробили там, які Дерляндія називається ось, у тіло України, і що вони завели через парламент своїх представників, я розумію. Ну, раз Петро цього не зробив, то чому йому його робити? І приїжджавши Ердоган в Україну, і, до речі, Путін дав часткове погодження, мені здається, на те, щоб зустрітися з Зеленським. А це для нас не треба. Зеленський, нема тобі що робити у цих перемовинах. Вони нам не потрібні. Я розумію, якби в нас у Туреччині з нами були адвокати світові ще. Тобто присутній хтось. Ну там не знаю. Ну не Макрон. Є дзвіночок, давайте приймемо. Давайте. Думку свою запам'ятайте. Так, звичайно. Доброго вечора вам. В ефірі. Да, трансляцію виключи, будь ласка. Це Саш. Я поняв, що це Саша, ну ж глядачам. Я хотів сказати, що ви посиденьки переходили на TikTok, що Хелен сказати, що ви всі в місті переходили на другий сайт, щоб було більше інформації ваші переносити цей. І цей, що ну, по всім сайтам переходити, що більше вашої інформації піде в світ. І Василь Васильович тільки з Ютубом розібрався, а ви вже на TikTok. І то не до кінця. Я про вас і про Хелен, що ви починаєте, а він буде почти за вами. Добре. А що в нас з понеділка 28 годин на добу є? Включають, чи що там, ні? Ні, ну півчаса десь, півчаса. Все, домовилися. Я принципово не реєструюся в TikTok, бо це пожирач часу, я розумію, там багато чого цікавого. Добре, слушна пропозиція. Хелен, Пір Снайдерс і багато. Ми є в TikTok, тільки це не від нас. Давай. Олександре, дякую. Ну так, нас ще там не було. Ну, насправді, наскільки я розумію, на Тіктоці велика аудиторія, але наскільки, знову ж таки, мені зрозуміло, там ці ролики мають бути доволі короткими, чи не так? Ні. Видите, я помилково лічила, що абсолютно клікабельний ресурс, не корисний, що ён інфармацыйна не можа быць нам неяк спрыяць палепшанню сітуацыі, але калі я вельмі хутка набрала 1000 карыстальнікаў, гэта літаральна за тыдзень адбылося, прычым на пустым кантэнце. Я хацела бы зазначыць, там нічога не было майго асабістага, нейкія рэпосты, але тым не менш, на сённяшні дзень, вось тыдзень я в эфірах у TikTok, і там фармуецца наша аўдыторыя украінска-беларуская, шмат беларусаў. Мы толькі-толькі пачынаем, але я хацела бы зазначыць, што калі у пачынаючага тиктокера ў чаце 200-300 чалавек слухае беларускую мову, мы абмяркоўваем беларуска-украінскія падзеі, могуць спікеры далучацца. Я бы разглядала гэты рэсурс як дадатковы для распаўсюджвання інфармацыі. Я ўжо адзначила у сваіх сяброў, што мы не ідзем туды зарабляць грошы, нам не патрэбны батлы, якія там праводзяцца, дзе выужываюць кошты з людзей, а мы прыходзім дзеля таго, каб гэтую нацыянальную ідэю пашырыць сярод разумных і цікавых людзей. Дзякуй. Так, Василю, а ви не питайте, що таке TikTok на всяк випадок, бо Там, я вам Василь, толком не можу Нам розказати. прасцей працаваць, чым у YouTube, можете мне паверыць. Да. Ну, друзі, як то кажуть, для пенсіонерів, для пенсів буде поки що YouTube. Ну, я поки реально не планую, бо багато часу йде і на YouTube. Добре, Сашко розвеселив. Я робити буду нарезки з Нарезки, чудово. Друзі, наші чатики живі, дивлюся, що йде активно. Буковський молодець, Буковський веде розгорнуту інформаційну пропаганду.
по Мінським угодам, по ситуації. І мене дуже тішить, що наші глядачі згодні з тим, що ніяких перемовин з хуйлом, ніяких сідань за стіл переговорів. Позиція дуже проста. Крим це Україна, який має бути в комплексі, а не за дужками цих мінських угод, і деокупація українських територій. І, друзі, хочу ще в цьому плані дати такий меседж, що як себе зухвало ведуть, як себе ведуть непорядно ті самі росіянські дипломати. От мені що сподобалося, сам меседж сподобався. Він сказав, що, ви знаєте, така істерія в Україні, в Києві на рахунок війни, може нам англосаксони забирають свій персонал з посольств, і можеш нам своїх второстепенний персонал теж забрати. Лавров, блядь, забирай їх всіх нахуй, взагалі, всіх до одного, ми вам попакуємо, ми вам... Да, ще з білоруських чекістів прихопіть, і ми вас всіх попакуємо, зробимо вам, блядь, зелений коридор, і всі до свідос, чемодан, вокзал, Сизрань. Там бачили зубром білоруським поляки серед колючого дроту роблять коридори такі гуманітарні. Я пропоную нічого на кшталт такого з України. Так, друзі, і ще подія, яка потребує уваги нашої, це повзуча окупація акваторії Азовського моря. Росія знову почала свої недружні дії в акваторії, яка належить там обом державам. І тут ми знову чекаємо на те, що має бути якась реакція. Тут не потрібно робити якісь такі там, зупиняти Північний потік, там щось таке дуже важливе, там чи ще щось. Ви, будь ласка, тим кораблям, які належать державі, яка блокує, звужте оці проходи через важливі місця, Босфор, там, я не знаю, де ще їх є. Не дайте їм можливість виходити на велику широку воду, вони швиденько все вернуться на свої місця, бо так потрібно діяти з піратами, я не знаю, з піратами ні, по-іншому. Це акти міжнародного тероризму. Так, це вже дуже серйозно, і на це теж має реагувати міжнародна спільнота і наші союзники. Слава Богу, Туреччина, яка може на це вплинути, вона є нашим прямим союзником. Тому, друзі, все, що зараз відбувається, вже потрібно вмикати якісь важелі, санкції. Можливо, не ті вбивчі, про які говорить міжнародна спільнота, але знову садити на сраку того придурочного медведя потрібно, бо, ви бачите, або по морді получить, зупиниться, або цей холодильник буде все пустішати і пустішати, і це все рівно, це наростання цієї злиднів цих, воно приведе до місцевого бунту, який буде дуже страшним і дуже страшними наслідками. Ми всі добре розуміємо, що в такому форматі існування Росії спокою нам ніколи не буде. Цей мордор має бути знищений. Саме так, друже Василю, дякую. Якраз поки ви тримали слово, надійшов донейт від пана Дмитра Толстова. 1000 гривень на підтримку наших родин. Ну, а перед цим від Андрія Клімова. Ну і від подружжя Нікітіних у понеділок так само надійшов донейт в сумі 500 гривень, за що я вам всім, друже, дякую. І наш БЕК не забуває підтримувати нас. Та не тільки. Я надію, що, можливо, в кінці ми підведемо невеличку риску, але на хвалі, як кажуть білоруси. Правильно сказав, Хелен? Так. На хвалі, тільки що зайшовшого донейту, я по пам'яті озвучив їх. Пане Дмитре, пане Андрію, нашим чудовим Нікітіним та всім решта друзів, які долучилися за останні декілька днів, безмежно дякую. Ну, у нас так само добра новина, тому що ми паралельно з тим, що знову активно працюємо у YouTube, у нас є ще така додаткова пляцовка, як TikTok, оказується, там так само дарують подарунки, і плюс ми запустили з командою платформу Patreon,
Так що, Вау-вау-вау. так що хутка Хелен Мінська, яка не дає спокійно спати чекістам, я не вночі вимушений сидіти і набирати її приватні повідомлення з «ти покайся» або «яще нешта зробити цікаве». Ось, хтось написав, що мені пора затримати СБУ і повернути у каменную горку. Так що ми час не страчаємо і хутка, сподіваюся, ми так само вже фактично повернемося, що називається, у повному об'ємі у проєкт. Друзі, а поки ви припадочно гуглите, що таке Patreon, в нас єдиний, хто зараз має монетизацію, пан Василь. Так. Я кажу, що зайшли до пана Василя. Зараз, друзі, всі забігли до пана Василя. Ні, у мене Донейт так само працює, ладно. Я ж не Ні, шоколадку Донейт, то зрозуміло, в пана Василя є монетизація. Тому зайшов на стрім пана Василя, 2 хвилини, не перемикаючись, продивився відео. Реклама. Майже задонатив, друзі. Пане Василя не планують. Мені страйк на 3 місяці прийшов, щиро дякую. Я вимкнула монетизацію, мені От. $100 не потрібно. Пана Василя все Давайте, працює, ладно. тому тих $10 за 2022 рік ми знайдемо їх примінення. Тому, друзі, Друзі. зайшли до стріму пана Василя, рекламу передивилися, значить задонатили. Пан Василь, серед нас 3, тільки пан Василь Васильович на скульптурі. Ні, ну в мене іноді вилітає з мене, так що це. Так, друзі, не закликає. Пише наш глядач-дописувач Буковського, можна взагалі навіть в студію запросити. Чудові меседжі, короткі і дуже пізнавальні. Пише останнє повідомлення. Просто вони, як говорять, Мінськ – це капітуляція, але це краще війни. Ми ж підписали, тому потрібно виконувати. І нас єдине, що рятує, що Раша виконує перший пункт – всеохоплююче припинення вогню. Тобто, бачите, це про ту пастку, яку я казав, що зупиняється з тої сторони начебто вогонь, а ми вже повинні швидко, припадочно альтернативу цієї типу «ми ж проти війни» і почати здавати якісь наші позиції. Друзі, цього не має бути і цього не буде, тому що громадянське суспільство не дасть Зеленському. Ми, Василь Васильович, з вами були, пам'ятаєте, під адміністрацією президента, коли В Зеленський кінці 19-го року. коли Зеленський полетів на Париж. перемовини, і який був меседж? Ні капітуляції, це був один меседж, і може зразу на Ростов назад летіти, якщо ти здасиш якісь позиції української території чи українських інтересів. І саме хочу вам сказати, друзі, що тоді одні з заяв, коли запитували кореспонденти його, Зеленський сказав: я хочу повернутися ще в Київ. Це були наслідки, верніше, висновки. Повернуться у Київ, але я бачу, не лише кримінальних справ. Ну так, це були його висновки внаслідок того, що люди вийшли до адміністрації і були там. Причому це був не один вечір. Поки він був в Парижі, поки туди їхав, люди сиділи під адміністрацією. Ну і ми так само було там чудова була світлина пана Василя, вона так само є, у мене є, та наших друзів, ми іноді її використовуємо. Так що, друзі, влада має чітко розуміти, що українці не сплять, українці тримають руку на пульсі, і українці, окрім того, що можуть тримати руку на пульсі, можуть потриматися за горло. Пригадайте за 2 зайцями, коли Сірко, батько нашої Проні Прокопівни, говорить: дайте мені хоч немножко подержатися за його горло. Отак, коли громадяни своєї країни мають змогу це зробити своїм очільникам, тоді, принаймні, якщо вони і не демонструють, що вони когось бояться, але вони дуже добре розуміють, що суспільство може бути дуже швидко заведене і приведе до виконання ті всі меседжі, про які ми говоримо. Це не погроза нікому, ні. Це якраз говорить про те, що ми чітко розуміємо, що могло відбутися або що може відбутися. І наші прямі меседжі говорять про те, чого ми не хочемо, а чого ми прагнемо. А ми прагнемо захисту нашої неньки. Як ми, так хочемо, щоб і про це так само думали наші очільники у владі. І коли вони будуть виконувати те, що ми хочемо, тоді все вийде. Не треба забувати, що вони наняті на роботою нами. Так.
Вони обиралися, і якщо ти в статусі президента, чи там голови Верховної Ради, чи просто депутата, це не говорить про те, що ти тепер десь там, а ми в іншому місці. Ні, це всього декілька кроків до Банкової. Тому хай вони теж тримають руку на пульсі, не тільки ми. От і Ну, все. і дійсно на продовж туалетний папір, тому що час від часу приходять новини, від яких просто дренно стає. Я хотела бы зазначить еще, что сегодня я с задовольнением прочитала, что на фоне того, что вельми забюрократизированы некоторые суполки великие, іншие країни вирішили, що вони здатні створити міні-суполки, які будуть більш мобільні. І ось гэта, калі ў кантэксце бізнесу разглядаць, то ёсць дзяржаўныя такія велічэзныя заводы, а ёсць маленькія прыватныя прадпрымальнікі. І вось хто за іх хутчэй, што называецца, ў рынкавай эканомікі арыентуецца. І вось сёння з задавальненнем прачытала, што Дмітро Кулеба распавёў пра тое, што паявіцца любітніцкі трикутнік з Польшай і Літвой. Таксама сёння стала вядома, што Турэччына далучаецца да гэтага, ўжо будзе чатырохкутнік. Я спадзяюся, мы ўсё ж такі здолеем гэтую сраку вусатую ў нашай краіне, і будзе ўжо пяцікутнік у складзе з Беларуссю. Що скажете? Як вам такой маневр? А у трикутник будуть уваходити на хвилиночку країни ЄС. Я тільки за те, щоб як можна швидше, я не знаю, звичайно, в який спосіб громадяни Білорусі змогли... Ми за вами. Ви ж розумієте, у нас ще вусатую почвару зняти треба. Так. Хелен, в цьому ключі я і кажу, що громадяни Білорусі змогли не тільки мати право голосу, воно начебто не забране, правда? Але щоб вони могли його легалізувати в демократичний спосіб, тобто проголосувавши, відстояти свій голос і правильно полічити. І тоді того, що відбулося в 2020 році 9 жнивня, воно б цього б не було. До цього дуже далека дорога, але ми дуже сильно хочемо, щоб це сталося. Чому? Тому що кожна нормальна країна мріє про добрих сусідів. Відовочно. І про їхнє... І люди марять. Ви думаєте, я своїх дітей не опранала у військову вопратку, я ніколи не була той матулі, яка марить, щоб її дитё воювало з кимось. Ось щиро кажу. Пробачте. Ну і в чаті є пан Дмитро Толстов. Друзі, давайте подякуємо пану Дмитру за черговий його донейт. Це вже другий донейт в цьому місяці. Саме, пане Дмитре, дякую. Ну і пан Дмитро пише вимагати та самим виконувати безпекові пункти. А політичні потрібно питати, що там робить Єдина Росія партія, Пушилін та Пасічник. Де є дрозд, а де зміна умов, які не дають виконувати Мінськ до кінця. Пане Дмитре, браво, дякую. Браво, Бачите? Дмитре. Мені, до речі, на минулому тижні на стрімі попався штабний щур комендатури Донецької. І, до речі, я передав цю інформацію нашим розвідникам, третя сила, він дав номер телефону. І, ви знаєте, задавав питання, які настрої, що... вони втомилися від війни. Тобто це говорить людина, яка не була на фронті, він десь там по блату, папаша його з 18 років прилаштував, п'є віскарик дорогущий, лимон і колу. Так ось, що він каже на рахунок що вони втомилися. Дійсно, ми всі втомилися, і вони втомилися, вони замкнуті, в них немає ніякого прогресу. Ми, по крайній мірі, одною стороною тримаємо, другу сторону економіку розвиваємо, а вони там в цьому підвішеному стані. В резервації. В резервації. Так ось вони вже не проти би, якщо про простих людей, зараз повернутися, але вони дуже бояться. Вони дуже бояться, ті, в кого руки в крові, зрозуміло чого, а ті, хто, прості пересічні люди, вони бояться, бо вже, умовно кажучи, буде багато питань і буде багато для них челенджів для того, щоб вони доказали, чи вони залишилися українцями, чи ні.
Так ось, вони, типу, хочуть бути посерединки, тобто Росія не приймає, бо підманула якби, але вони все рівно ближіють до Росії. На моє питання таке провокаційне, типу, ну коли ви підете вже цим всім фронтом на хохлів, він каже, що зараз є чітке завдання, про що зараз ідуть постійні оці меседжі на рахунок провокацій, що вони чекають тої ситуації, коли Україна піде вивільняти наші території, і вони в знак віддачі, знак протесту починають давати, ну, дають контратаку, і тоді вже більше захвачують, чим було зараз. І це їхній, якби, ну, головний зараз меседж, ну, що вони відкрито оці всі. Ще цікавий меседж. Він сказав, що він особисто знайомий був з Захарченком і що його вбивство інсценоване. Тобто він за 2 дні до того його дружина повністю зняла всі кошти з всіх рахунків, там можливих, неможливих, і щезла. Я не виключаю, що можливий був такий сценарій, що його таким чином прибрали, не ліквідувавши, а вивели, можна сказати, друже Василю, з гри. Так. І таким чином він каже, що і цей Павло Моторола теж, можливо, він десь зараз, я кажу, що якось так я сказав, він каже, жив-здоров, лежу в больниці, він каже, ні, не жив-здоров, він каже, жив-здоров, купаюсь в Ніцці. Тобто десь на якомусь теплому березі він же там собі, але ж то не можна перевірити. Але інформація така є, і цьому, можливо, треба звернути увагу нашим спецслужбам теж. Ну, безумовно. Я, до речі, позавчора, мабуть. Позавчора. Так само на рулетки на білоруських військових нарвались. Але покольку у нас там гуляє де розумний супротивбатик, ось ми так ходимо, гутаримо час від часу. Розумний перемагають, що саме цікаве. Ось, я міркувала, що люди побояться заходити у рулетку, але я нарвалась на військові шпиталі, вони мені показують БЧБ наше. Ну, я, ведаете, нехай один, але ніяк мене натхнив, що все може бути добре. Ну, і закликаємо, безумовно, как бы, ось яны не ставали той шерой зони. Що робити з Донецьком, з Донбасом? Відовочно, що, пробачте, з Донбасом, з Донецьком, Луганськом, частками окупованих територій. На мой приватний погляд, гэта мусять бути суди, адекватні, об'єктивні суди. Ті, хто винуватий у тим, що відбулося, мусять бути покарані. Але, як би страшно гэта не гучало, але частка населення, ті, хто був у окупації, і хто не посприяв визволенню у бок України хутчэй територію, мусить на некоторий час заставатися без права голосу, без права на місцях визначатися навіть з територіальними своїми, ну, самокеруванням. Тому що небезпечно. Пробачте, сьогодні хуйло прийшло, пообіцяло, і не повелися, і він не виконав, а завтра він знову прийде, і що? І буде ось гэта гойдання, ось гэта каруселі, сьогодні з вами, завтра з вами. Не карать, я не кажу, що там населення необхідно гнобити. Лишати право голосу і бути обраним. Гэта саме юридично правильно, мне подається, буде рішення просто позбавити права голосу. Гэта вже є покарання. Ну, в принципі, це нормально. Ну, назвемо так, люди, які були на окупованих територіях, Так. вони повинні пройти перевірки. Так. І в переважній більшості, так, якщо там хтось залишився, був і співпрацював, але як завербований, ну не як завербований, а як наш розвідник, отак. Це одна справа. І то доволі, це не проста штука, розумієте? Ну, спецслужби знають краще, як в цих випадках робити, але щоб спецслужби наші правильно робили, у нас має бути правильна політична воля до всього, а не загравати з москалями в той чи інший спосіб, подивитися їм там у певний отвір, от, чи у вигляді очей, чи ще чого-небудь. Одним словом, все це має бути з одного боку і прозоро, а з другого боку вивірено та по-державницьке.
Пане Василю, ви знаєте, хто має цим займатися, як влада правляча, яка зараз має монобільшість, має... Як бачите, вони цим не займаються. Подивіться. А вони зараз пішли вже, як востаннє, пішли вже брати хабарі, почали розпродувати, здавати ділянки земель, розпродувати якісь тендери. І майже щотижня ми бачимо «Слуга народу», депутат по Житомирщині, брат командира відомого українського, погорів на хабарі. Депутат Київської міської ради на відведенні землі погорів на хабарі. Вони вже бачать, що їхня влада завершується і починають вже не в себе гребсти, як можуть. Слухайте, ну як ще 2 роки тягнуть гэтую лямку? Ні, це Місцеве? Ну, взагалі, це якби в ідеальному випадку. Та не буде, в нас на осінь мають бути вибори, мені здається. Там немає вже ні монобільшості. Пробачте, пан Василь, але я назираю ось гэтую звичайну історію, коли зараз федерасти знову користаються слабкістю країни. Яны не нападають на сильного, яны чекають. Гэта була Грузія свого часу з гэтымі подіями, пам'ятаємо всі. Молдова з її невизначеністю, з ким ми, де ми, як ми. Україна, ось гэты шлях до визволення Саўковага. Беларусь, що, у Беларусі він прийшов, коли Беларусь здатна була чинити супротив? Ну, відочно, що ні. І зараз ось гэта українська історія мені знову нагадує, люди незадоволені, давайте, 14-й год, з чого починалося? Люди незадоволені, люди хочуть зміну, а тут хуйло. Вітаємо. Так, і все частіше питають, а чому Майдану не робите? От в Чотирилетки, коли ми зустріли, небезпечно, бо, по-перше, Майдан не назрів, тому що зараз є більш страшніший ворог, по великому рахунку, а Б, небезпечно, якщо ми можемо втратити державність. І ми знаємо, що Майдан це в такому розумінні, який був в 13-14, такого ніколи не буде. Майдан буде миттєвий, Майдан буде блискавичний, і не всі встигнуть на свої літачки прогріти і заправити. Тому зараз, звісно, ми, отак і громадянське суспільство, має скеровувати нашу еліту і не давати їм вдарити в штангу. А вони дуже би хотіли, і не тільки вони дуже би хотіли, щоб хтось вдарив штангу і на цьому мати... Зіграти. Так. Хочу прочитати коментар від пана Дмитра Толстого. На тему деокупації у Романа Цимбалюка вчора було інтерв'ю з жіночкою-викладачем з Маріка. Рекомендую. Дякую, пане Дмитре. Тобто, все, про що ми перше говорили, я думаю, що там досконало все розібрано. Тому, друзі, до Цимбалюка на канал і з задоволенням подивимося. Так, а я би хотів вам показати невеличкий фрагмент, скинув наш глядач. Це цікаво зараз рупору Кремля, це Мураєву, яка його... Секундочку, зараз я... Дивіться, які в нього наративи, чи як правильно сказати, да? Слухаємо. Угу. Якщо не в состоянні виконати Мінськ, значить перевибори. Чому Мінськ – це наріжний камінь? І для партнерів. Я розумію, що Байден, Макрон і всі інші, по суті, говорячи про те, що Україна має виконувати Мінськ, підіграють і Володимиру Путіну, тому що Володимир Путін незмінно говорить 8 років, що ми маємо всі виконати Мінськ, і це єдиний безальтернативний. Давайте отложим еще раз принятую в обществе патриотическую фамилию. Але чому, якщо не Мінськ, то перевибори, да? Когда Порошенко подписал документ о капитуляции, буквально, который он сейчас отрицает, который подписал Зеленский во время Парижского саммита, Парижская коммюнике так называемая, подтвердив приверженность Украины и обязанность Украины выполнения политической части Минска и вообще всех соглашений в целом. Весь мир понимает, что мы взяли на себя обязательства. Ну, це трохи не той меседж, але зрозуміло, що так. Оцей канал наш повинен був бути давно закритий, а такі, як Мураєв, повинні давно сидіти у в'язниці. Це ж відкриті вороги України. Я одного не розумію, як так це відбувається. Ну, це відкрито, явно, тут не завуальовано нічого. Тому їхнє місце там. Так, друзі, час 10 ми в етері. Що би ми ще таке обговорили, що ми не сказали до цього?
пане Василю? Ну що я Ковід, що в нас по ковіду? по ковіду? Ну я так скажу, в мене всі перехворіли, так що дружина найважче вибирається з цієї ситуації, ковід нікого не минає. Як сказала моя дружина, і багато вже хто з знайомих каже, мабуть, ми все-таки вже проходимо ту межу, той етап, коли маємо всі. Колективний імунітет. Так. Хелен продовжила мою думку, за що я Хелен вдячний. Пробачте. Та ні, все здорово, це ж здорово, що мені не прийшлося навіть складати ці слова до кубки. Хочу сказати, що Зеленському нема що робити в Туреччині з Путіном на перемовинах. Я вам більше скажу, друзі. Зараз оцей момент, коли нам світове співтовариство надало дуже велику допомогу, насправді вони не ризикнуть піти. Ну це принаймні такі мої останні припущення. А ось схилити у політичному плані, підігнати ту чи іншу ситуацію і зіграти на самолюбстві Зеленського, щоб вчергове зустрітися і щось там підписати, отут можуть критися небезпеки дуже великі. Чому? Тому що ми так по сьогоднішній день толком не знаємо, про що говорив Єрмак у Парижі. І, до речі, я не знаю, це десь на днях була інформація, що він має їхати до Берліну, Єрмак. І про що вони там, про що будуть знову говорити? А можливо, вже щось попередньо вони і підписали. Але знову ж таки я наполягаю. Для мене Єрмак ніхто, він не має ніякого державного поста, тому все, що він там попередньо домовиться та підпише, воно не повинно мати ніякої юридичної сили. Я не знаю, як до цього юристи поставляться, а от до мене, як до людини, яка просто розуміє, як воно повинно відбуватися, це перші державі особи такі питання повинні вирішувати. Я розумію, що Зеленський перекладає на нього певні повноваження, але ж воно не має законних підстав. Хай призначить його, хай зробить віце-президентом, ну, наприклад. Але ж в нас в Конституції немає такої посади. Ну, не знаю, що... Прошу... Придумають. Ні, ну придумати то вони можуть придумати, але ж це Конституцію треба міняти. А щоб Офіс Конституцію... президента ж придумали, пан Василь. Прошу, Хелен? Я кажу, офіс президента ж придумали. Туди можна приводити людей, Ну, не вони оформляють. Можна і всього. виводити. Ну вони всього-навсього змінили назву. А це нова посада. Це, по-перше, таку посаду треба обговорювати в суспільстві, чи вона потрібна, така посада. Ну я так розумію, якщо в Конституції йдуть певні зміни, то вони мають мати місце для обговорення. І це не питання одного дня, і тижня, і місяця. Тобто це доволі... Ну, я чогось не чую, чому юристи на цю тему так говорять, що він не має права, не має того, а ось, щоб підвести це в якийсь спосіб, якщо би він міг мати, і щоб, як воно могло відбутися, ось, я не знаю. Тому так. Пане Василю, остання інформація, що на опозиційні канали «П'ятий» і «Прямий» пішли Перевірки? гонці, перевірки по Вагнергейту. Тобто зараз настільки вони діють так, ну, вже зухвало і непрофесійно, що вони говорять про те, що це інформація, яка має військову таємницю, і розповсюдження її ці канали не мали права, і таким чином роблять тиск на ці канали. Ми знаємо, що вони, кому вони належать чи належали, і які ще придумають там, не знаю, сфабриковані справи для того, щоб якось побороти того свого головного ворога. Да? Зараз головний ворог для влади – це не наша зовнішня агресія, а це попередня влада, яка зараз намагається закривати ці слабкі місця діючої влади і якось, як то кажуть, стримувати і об'єднувати ту антипутінську коаліцію. Ну, ми ж добре знаємо, як він любить попереднього президента, але його не треба любити. Його треба просто поважати за те, що він зробив з одного боку, а з другого боку на недоліки вказувати. Але там і близько не пахне державним злочином, що вони хочуть йому пришити. Ось. Ну і знову ж таки, забравши паспорт, не пустивши його в Європу, де би він міг на майданчиках обговорювати, я думаю, що добра кількість тих
приїздів, прилетів в нашу країну не тільки світових лідерів, а й багатьох політиків говорять про те, що не їде Порошенко в Європу, їдуть до нього. Ось. Ну, принаймні, це так виглядає, так точно. От. Але те, що влада таке робить, це говорить про те, що вони політично нічому не розбираються. Вони мстиві, і вони готові робити все, що завгодно. От. На жаль, Так. пан Василь, наша несвідомість 30 років назад привела до того, що нас зараз просто забивають. Гэта не виправдовує. І, щиро кажу, назирати за гэтую бойку між політиками, бачить те, що відбувається, криху бридко. Мені питання одне, у вас країни нема, у вас реально нема чим займатися? Тільки бабло відмивати і один одного говном поливати? Ось інших справ нема, реально. З білоруським питанням на сьогоднішній день ви на місцевому узровні спробуйте ще ніяк виказати своє міркування. Тут по всіх суполках виявилося, що, оказывается, з боку України була офіційна заява, що Лукашенко з'являється нелегітимним. У мене питання, Дзія, на якой такой сторонке офіційно було замовлено, що гэта на Балба ТВ нейким сказали, ми лічимо, що Лукашенко нелегітимний. Де офіційна замова офіційного представника держави про те, що ми лічимо, що гэтая країна там з'являється, нібито самозванец самозванцем. Где официально? Называть его «этот человек», это не каже про то, что на офіційному зроні визнана нелегітимність. Ой, пан Василь, ви зараз будете смішити чат, я поняла. На завершення, щоб ми перехопили дух. Давайте перед позаронком я вам розповіду. У нас проходил волейбол, а покольки Ябатик не смогли собрать на волейбол, посадили картонные аудитории, раздруковали на принтеры людей, посадили на трибуны, и волейболисты играли с картонными потребливками. Так что я віншую, Ябатик, вас настолько мало, что на гульню 1,5 коллеги только собрали, які розмістили картонную фігню, яка імітує людей. Дякую. Друзі, підпишіться, будь ласка, на дружній канал PS TV. Дякую. Привіт, друже. Створили нову пісеньку на білоруську тему. Включи, будь ласка, не заради реклами, просто Білорусь потрібно підтримувати а режим висміювати. Так, звісно, включаю цю тему. Друзі, підписка на канал PS TV, наш дружній канал. Вітається, обов'язково включаємо цю веселу пісеньку. Я так думаю, я ще не бачив. Ворвемся с севера и запада, разнесем Киев ядерными ракетами, а на месте выжженной пустыни поставим 300-метровую статую Путина, а из глаз его будут светить лазеры в сторону прекрасных демократий, заражая вирусом диктатуры, от которого не спасут локдауны и вакцинации. Озарена, как озарена, руки меня не цепят, озарена, Он родился на помойке, и Лука черт молодой, говорит вполне серьезно, и родился с наркотой. Криворогий Константоний поймали меня на углу, мозгов вечно ручки, сердцураная. Ребенок, выпотился ребенок, руки яйца, ребенок, озаренок. Распастись очень быстро, я минутку, а в крыше жирком монетку побил милю. Видя, как отец болезный ставит раком свой народ, озаренок скрипим устами и открыл помойки. Озаренок, утопился ребенок, руки пьяницы ребенок.
озарена, и такой он, как все люди, неуклюжий и смешной. Весь всю бесплатно, луки попускал. Лепесток уже без мыла, думает еще весну. На коленях с толстым рылом, язык по губам. Озарена, и почувствовала ребенок, руки пьяниц. Филипп, руки пьяниц. так, друзі, зайдіть, поставте вподобайку, хто цим займався. Ну так, На цей канал я дуже давно підписаний, пане Василю, але дякую за рекламу дружнього каналу, друзі. Вподобаєчки, підписка завжди вітається. Дякую. Ну, про цього покидька з білоруського Полісся чи просто з Білорусі. Нам давно відомо, він лиє бруд не сьогодні, не вчора. Хоча він доволі молодий, йому тільки 28 років. Це син одного з функціонерів в Білорусі Хелен. Чи не так? Так, якому Миколай Статкевич, його батько так само пропагандон, який отримав по таблу від Статкевича. Мені подається, уже нове покоління мусить з'їздити по таблу Базаронку. Ну, по наслідству передали, що називається. Звичайний пропагандон, слухайте, за гроші гандлюють тілом. Ну, ми ж відомо судовно, як це називається. І як проглядується ненависть. Він другий раз все більше говорить різних гадостей, ніж той самий, ну хто там в Росії, як вони? Красовський є такий пропагандон російський, на арті працює. ох, сволота така. Ось яни поміж собою, видите, яни тільки місцями змінюються. Мені подається, у їх приватна поміж собою конкуренція. Ну, тяжко жити у такому зрості без мозгу, зрозумієте. Ось туди, що поклали, по паттерну, то, що по папіру прочитав, ось на той мозгу хапає. Я, до речі, ведаю Базаронка, я була коли на площі, воно ж тягалося поміж нами і робила вигляд, що воно журналіст. Гэта маленькое, ви свідите, є такі маленькі паскудні мужики. І він що, виглядає як паскудство? Ось він палиться. І він маленький. Такой, видите, йому постійно до себе увагу притягувати потрібно. Это комплекс. Закомплексований, ви за гроші, і він буде воротити дупи. Я щиро кажу, білоруси його не слухають. Ось воно чик-чирику підпіває для російського ТВ. Все. Ми маємо таких, і в Україні такі є. А гвинтик ваш. Поглядіть, які ви з російських не вилазять. Що? Там інтелектом блещить? Ні, ну по документах згодно. Ну так, їх дуже багато насправді наплодилось, що на вашій, що на нашій землі. І це якраз говорить про те, що це реальна рука фінансів Москви, і вони будуть все робити для того, щоб принижувати гідність справжніх патріотів, що Білорусі, що України, і тягнути реально ті неокріпші мізки, які, можливо, вагають тих білорусів та українців, перетягувати на свій бік. Але це можна би було якось робити, можливо, в інший спосіб, якби не Росія вела 8 років війну проти України. Це ніде сховати. Ну, я не знаю. Це ж речі настільки очевидні. Але я вам більше скажу, у Любові Васильівни сьогодні була прем'єра її останньої роботи на каналі Вовчиця. Друзі, або той чоловік, з ким вона говорила, все-таки прикидався, що він служив. Видався, наче першим нормальним чоловіком. Ну потім він таке почав. Я не хочу переповідати, зайдіть до Любові Васильівни. Це друга половина ролика. Ось. Як вона з ним неделікатно розмовляла, і одне, друге, третє, що з нього полізло в кінці, і каже, що він воював, і то, що його два сина воюють напередку. Ось.
А що робиться в головах? Російський телевізор не вилазить. Любов Васильівна каже, ви ж там були, бачили це все. Ну, одним словом, друзі, невеличка, нехай це буде дружня реклама. Завітайте на канал Ой, с Вовчиця. задовольнением. Любовь Васильевны. Так, так. Коли Так що? необхідно релакснуть, ідемо до Любові Васильівни. Я погоджаюсь. Так, друзі, і давайте і про хороше. Да? І про хороше. І про- Стан Жириновського погіршився. Ну, ще не до тих меж, які ми хотіли. Я ж вам Баян порвуть на Росії чи ні? Мені здається, на біс 3 рази будуть закопувати, мені здається. Ну, чудово. Ну і Любов Васильівна є в чаті. Пані Любов, Чуд- вітання. Так, чудова наша колега, вітанечко вам, трішечки вам реклами на канал Вовчиця, та не тільки, друзі, хто не підписаний на канал Вовчиця, та канал про життя, будь ласка. Ну, а Удєльнікову, Хелен Мінську та пана Василя всі давно відають. Це так треба казати, пане Так. Василю, на початку. Мене ви добре відаєте. Так, друзі, можливо, десь Анатолій Іванович Сайгон, десь там дивиться наші посаденьки, як раніше ми слухали «Голос Америки», до батареї терли цього дротики, вставляли, і десь там на ультразвукових, а то, що він кумекає в тому ділі, і десь лежить під ліжком і слухає наші посаденьки, як далеко 82-му році, де чуть-чуть якогось свободи, може якогось йому Бітлса включити, я не знаю, в кінці кінців, щоб його підбадьорити. Мені Ну, здається, буде йому приємно, тому що Віримо в геній Сайгона. Він незламний, він завжди був весельчаком, кмітливим, з великим позитивом. Друже Анатолію, ми віримо в свято в той момент, коли він наступить, і ви розправите свої крила. І не тільки, пригадуєте, ви коли розповідали, раптом Анатолій чує, і коли у нього кішка літала колись, будете літати і ви, але в інший спосіб, значно краще. І, можливо, на пристрої, які ви зробите власними руками. І всі глядачі, які нас дивляться з території Білорусі, і не тільки з території Білорусі, напишіть листівку Шерому коту. По можливості підтримати його своїм теплим привітанням, адже ми знаємо, ЗМІ сирота, і йому кожен білорус, йому кожен змагар – це як рідний брат. Тому, якщо у вас є така можливість, Хелен може більше має інформації, в які там де він там зараз свій термін проходить, але по можливості підтримайте Зміцера теплим словом, листівкою, він точно вам буде радий. Справжнє прізвище Зміцера Козлов. так. Або канал Щирий Кот. Я не хотіла би зараз озвучувати місце знаходження його, тому що їх постійно нам відвозять, постійно їх з одної турми у іншу, з одного СІЗА у інше, з одної колонії у іншу. Тому ресурс Dissident Бай, коли ласка. У нас 1300 прозвищ амаль, сьогодні 1280 чоловік, 154 женщины, 12 неполногодовых. Там поле діяльності широке, є до кого звернутися, можна стати хранителем Діми. Остатню інформацію, яку ми отримували, його обмежували во всім. Я так розумію, що нам просто приходять звістки, що там у їх внутрі так само сьогодні так добре. Я нагадаю, Владимир Мацкевич, філософ наш, ён голодує з 4 лютого, і коли ти живеш політв'язнями, ти вмієш читати їх месенджери. Їм не потрібно нічого тобі казати, писати. А ось нейка ідея для нас є таким маячком свого роду. Пам'ятаєте, Паша Северинець, коли вскрився? І ми казали, що це знак катування неймовірних. Тому Владимир Мацкевич – це вельми моцний духом чоловік. Тому дійсно ми закликаємо підтримувати політв'язнів, тому що від нас залежить їх дух бойовий там, коли я відчуваю нашу підтримку. Просто я поясню. Навіть коли ви в'язню не можете написати, сукамерники обов'язково повідомлять об тим, що з землі йдуть повідомлення. Це налажені схеми, механізми, якими ми користуємося. Люди, які виходять за кратів, ви час від часу можете повідомлення отримувати, що
той ведае, той валодае. Мікалай Статкевіч у поўнай ізаляцыі, а ён распісвае, што ў Беларусі адбываецца, гледзячы БТ. І што рабіць у гэтай сітуацыі? Ён на месенджеры таксама праз завуаляванне выдае. То бок мы валодаем інфармацыяй. Таму так, і Дзіму падтрымайце, і Макса Вінярскага. Я нагадаю, у нас ёсць онкахворыя, у нас ёсць Андрусь, якому тэрмінова трансплантацыя патрэбна. Таму ресурс Dissident Buy, калі ласка. Дзякуй, што надалі магчымасць чарговы раз нагадаць годныя ресурсы, якімі проста кожны беларус мусіць карыстацца. І все це, друзі, наслідки тієї політики, яку веде Тарган. І Плішивий, звичайно, в тандемі. Знущання над людьми, так само Хелен сказала про неповнолітніх. І не далі, як на днях, дізнався, що в Росії грали діти в Майнкрафт. Так. Ну, це така комп'ютерна, друзі, гра. Ось. Ну і, звичайно, вони там збудували, там різні будівлі можна робити, ну і якусь будівлю вони збудували, назвали ФСБ. Ну, звичайно, вони її там знищили. І ось, друзі, за це дитині 9 років ліплять. Пан Ой. Алексій, а у мяне цяпер вось про Беларусь вы ведаеце ўжо колькі мы крычым. Ну, давайте аб'ектыўна. А ніводны стрым, ні мой, ні ваш не праходзіць праз згадванне палітвязняў, мы агучваем прозвішчы, мы заклікаем, мы просім. Дзе у іх дзіця засудзілі? Дзе яны? Іх 140 мільёнаў. Іх, я кажу, катуюць, гвалтуюць швабрамі, яшчэ невядома, якое дзіцё пакалечанае адтуль выйдзе. З якой псіхікай і фізіялогіяй. Так, так, звичайно. Дзе яны? А що їм люди? Хелен, що їм люди, коли в них принцип, оцей, який вони озвучували, баби знов нарожають, вони ж ніколи не Гэта задумуються. жах. Я Прабачце, просто я не разумею, вось гэтыя дагаварнікі з упарытым. Гэта ўсё роўна, што вось ідыёт з даведкай прыйшоў, а ты ім нейкія паперы юрыдычна значныя падпісваеш. До речі, друзі, на днях узнав таку інформацію, от чому, коли віджали Крим, москалі у нас, американська розвідка фактично провтикала це. І пояснення. Друга світова війна, коли висаджувався десант з боку, ну не тільки з боку Британії, американський десант висаджувався і з інших боків. Перше, що вони, ну не повірите, що скидали вони, які засоби. От як ви думаєте, от літаки поскидали, вантаж якийсь. І що було в першому вантажі? Газети якісь. Крісла для дантистів. Бо коли будуть падати десантники, хтось виб'є собі зуба або зламає, щоб можна було полагодити зуби. Про що мова? Американська розвідка, коли побачила, що там навіть вже оточили парламент в Сімферополі, а вони все дивляться, нема не підтягнуті шпиталі. Розумієте? Вони перше думають про воїнів, які попадуть в м'ясорубку, і ті, які будуть покалічені, пошматовані, важко поранені, або навіть, ну здавалось би, нафіга там то крісло дантиста, так? А вони навіть про це думають. Тому їхня психологія і психологія москаля абсолютно різні. Абсолютно. Тому цінність життя на Заході це щось одне, а там просто зовсім інше, яке не ціниться ні на що. Ви знаєте, я слухав задоволення. Це, до речі, є такий Юрій Швець, він давно в Америці, він колишніх кадебістів, але він перейшов на сторону Штатів давно. Забитий Юрій Швець. В одному стрімі я його так слухав, ну там аналітика дуже серйозна. Одногрупник Путіна щось таке, да? Так. Ну, скажімо так, вони вчилися в одному закладі, і на питання, чи ви особисто з ним знайомі, він сказав, я особисто знайомий з викладачами, які вчили його і мене. Тобто ми не були знайомі, але вони в одну, ту ж, так би мовити, школу ходили. Ось така історія. Тому крісла для дантистів і для воїнів – це одне, і група, верніше, кров і шпиталі – це сторона
духовного її складової, війська, яке наступає, і баби ще нарожають Друга світова війна, щоб не пошкодити танки, уперед пустили піхоту. Піхота розмінувала, підірвалася на тих мінах, на мінних полях, а далі пішли танки. Адже танк дорожче, ніж життя людини. Ось вам знову ж таки. Ті самі російської заград отряди, ті, які стріляли у спини, це, як правило, НКВДисти були, а вперед йшло військо. Ті самі чорнопіджачники і свиточники, це ті, коли вони вже дійшли певні території, назвемо так, звільнили від німців, брали молодь прямо у своїй власній одежі і посилали вперед на ті самі мінні поля, те саме форсування Дніпра і так далі, тому подібне. Їм цей ресурс ніколи не був цікавим. Ті самі голодомори, їхня основна мета була підкорити внаслідок страху, убивства, поневолення і через смерть внаслідок голоду. Отак. Тобто це країна, яка завжди не рахувалася ніколи з ціною життя. І ми тут можемо зараз думати все, що завгодно. Я не хочу сказати, що ми дуже сильно відірвалися від того менталітету, який в них, і ми стали аж прямо так, як на Заході, думаємо, ні. Але ми десь посередині. Але ми знаємо точно, що нам туди не треба. Ми точно знаємо, куди нам рухатися. І ми рухаємося своєю дорогою. І дуже прикро, що серед наших українців є такі люди, які просто не хочуть замислюватися, навіть коли їм подаєш інформацію. Тому ворог – це рашка, поневолення, низькі зарплати. До речі, у Едгара Ролика бачив, в Чехії працює, але кличе руський мір в Харків. Розумієте, така штука. Тому, а питає, що ж ти в Росію не поїхав заробляти? І так далі. Тому і в Європі ж працювати, ви розумієте? Ну, це зовсім інші стосунки. А все рівно сидить у голові оцей гнилий ген. Друзі, я завершив свою думку. Так, пане Василю, знаєте, Хеленка говорила за діаспори. Мені здається, що єдина діаспора, яка живе за межами Росії і не хоче ніколи де повертатися, це російська діаспора, яка підтримує Хуйла, яка підтримує всі його починання, підтримує цей їбанутий нарід, але повертатися ні з Німеччини, ні з Сполучених Штатів, ні при яких обставинах не хоче. І цікава думка нашого глядача, от я зачитаю, а ви, може, коротенько дайте 30 секунд відповідь. Давайте напишемо правду. Україні потрібна війна, і Білорусі буде повне очищення від всієї грязі. От. Не згоден повністю. Ну, якби це частково правильно, але з цим брудом, той, про який автор пише, адже дивіться, росіяни привозять утилізувати найгірших своїх. Пригадайте. А наші гинули найкраще. Розумієте, в чому ця штука? Тобто загине цвіт нації. Ми вже і так доволі пройшли чимало очищення через війну. Хто через волонтерство, хто через саму різноманітну допомогу, можливо, він навіть себе не рахує як волонтером, хто напередку. Ось. А є людям яка різниця? Ви думаєте, що торкнеться більше тим, яка різниця? Вони перші повтікають. І знову удар приймуть ті найкращі. І знову вони загинуть. Я з повагою завжди ставлюсь до любих думок. І в даній ситуації я десь частково згоден. Але тільки відсотків 40. 60, моя думка, трішечки не така, я її фактично озвучив. Дякую. Да, пише, Я потом... беру часто игоны, вы же разумеете, да? Так что можете обновить трансляцию, я погнала. Не, здесь не хапаю Анатолия Ивановича. Видите, я вона от готова простити отказ на питання у годину. Я категорично супроть. Я лічу, що ми мусимо нашим дітям дати можливість бути мастаками. Робити те, що вони хочуть. І батьки не мусять думати, де тата на якій війні, де мама, чому вона розривається на 10 працях і не може з дитинком проводити час. Гэта нормальна абсолютно історія. Війна нікому, ніколи не приносила профітів. Війна – гэта заўсёды забойствы,
падіння економіки і все решта. Я просто пропоную зачинити у межах Рашки-Рашку, ну, віддавочно без нашого Криму, без нашого Донбасу, і нехай вони там 200-300 лет обновлять економіку. Нехай вони там забиваються, нехай вони там садять один одного, розвлікаються швабрами. Ось можуть нашого там, я не пам'ятаю, як його прозвище, Карпенко подається, гумові вироби, ось як подобається. Наші діти повинні розвиватися, тому що за нашими дітьми будущее, наукове будущее. Ми не готували своїх дітей до війни. Я категорично супроть. Не потрібна санація Білорусі. Ідіть ви до бєста, тому що після ВКЛ, після Речі Посполитої, Білорусь добре просанірували. Що ми мову загубили, національні відзнаки загубили, зараз по крохах збираємо це по всьому світу і спробуємо ніяк зберегти. Що ви пропонуєте? Рештки того, що від величезної держави зосталося дознищити? Дякую щиро, я не погоджаюся. Не керуйте свою енергію на федерацтво. Так, друзі, такі меседжі, вони зараз все частіше, знаєте, як не можеш уникнути драки, то починає першим. Але, мабуть, це не той випадок, і я теж з вами погоджуюся, що ми вистоїмо в цьому протистоянні, і саме головне, ми після цього всього зробимо висновки, проведемо люстрації, проведемо вже остаточну ліквідацію цього постсовкового режиму, і саме головне, до влади повинні прийти націоналісти, повинні патріотичні сили, які мають об'єднатися і вивести її з цієї халепи, яку нам влаштували останні, там, не знаю, купа років. І тоді буде гаразд, і зійде сонце над Україною, і Україна перезапуститься як сама одна з перспективних розвинутих держав світу. Я в це глибоко вірю, я знаю, що так буде. І знову ж, мова не йде про те, що якщо почнеться війна, ми будемо здаватися чи капітулювати. Звісно, всі підемо воювати, звісно, це буде наш громадянський обов'язок, але я думаю, що ми впораємося якимось чином. Трішечки в інший спосіб. Не втративши, як каже пан Василь, наших найкращих дочок і синів, які мають майбутнє, які мають відновлювати, які мають бути костяком, фундаментом нової процвітаючої України. І поки Василь Васильович шукає розбори мори турми. Слухайте, я вам скину на наступні посиденьки судовну пісню, а Борислав Береза на своєму ресурсі розмістив. Я не встигла сьогодні сцарапати в нього відео, де українець співає чудову чарівну українську пісню. Я вважаю, що нам треба буде з нею почати наступний наш стрім, тому що це обов'язково зробимо, друзі. Пан Василь, ви знайшли мори? Я, бачите, Ну, звичайно, на себе звичайно. тягнула. Я як пропаганду натягнула на себе увагу. Ну що, друзі, 156 випусків позаду, попереду багато чого цікавого. Наступний тиждень може бути дуже потужний інформаційно, дуже багато може бути новин, але може бути таке тяжке, в'язке протистояння, про що ми і через тиждень з вами дізнаємося. Слідкуйте за нашими етерами, завтра будуть стріми, післязавтра стріми, кожен день будуть стріми. Ми це питання, яке написано, піднімаємо і на наших стрімах, і з дружніми країнами, з нашими союзниками, Казахстаном, Білорусі, тим справжніми білорусами, з грузинами ми будемо розвалювати і нищити цю крашу. Коментуйте, пишіть ваші коментарі на ту тему, яку сьогодні звучала. І запрошуємо вас на нові наші посиденьки через тиждень. Пане Василю, готові? Готовий, ще не готовий запускати. Хотів би додати, пане Василю, саме останні слова, які ви казали, це не говорить про те, що ми подамось кущі, ні в якому разі. Просто я би хотів, щоб це було якмога у цій ситуації меншою кров'ю, хоча тут малої крові ніяк не може бути. Основний меседж ми будемо відстоювати не ми, а вони до нас лізуть. І ми будемо це робити для того, щоб відстояти нашу країну. Готовий, друже? Все тоді, до побачення. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живі! Вільним народом. До побачення, друзі! До побачення, друзі!
Так, ну а ми на нашому каналі зустрічаємося праз 15 хвилин у рулетки.